Цей день був по-особливому хвилюючим. Перед початком навчальної конференції, присвяченої 80-й річниці від дня народження відомого українського педагога Олександра Захаренка, що відбулася у легендарному місті Кам'янка на його батьківщині, у холі музичної школи було розгорнуто виставку «Кожна робота – то ніби частинка душі». І пісні, і вірші, і танцювальні номери так гармонійно поєднувалися, викликаючи гаму прекрасних почуттів. Учителю, ти нації ядро, інстанція найвища, саме школа, де ти куєш майбутнє і добро. Є вища суть – це те, що не купити. Є вища роль – вона проста, як хліб. Уперто рухатися нивою освіти, за плугом правди безліч довгих діб. Такі народжуються раз на сотні літ. Нелегкий доля шлях їм вишива, як вічно рушники чарують світ, так пам'ять про Захаренка жива. Олександр Захаренко був тим справжнім учителем, який зміг надати новий сенс шкільному життю, спонукати його рухатися далі, вперед. Сьогодні ми зібралися в цій залі, щоб вшанувати пам'ять з нагоди його 80-річчя. Як щедро зародила ваша нива, врожай добродіянь збираємо повсякчас. У ваших учнів скроні уже сиві, та по науку вічну все ж ідем до вас. Олександр Антонович Захаренко народився 2 лютого 1937 року в нашій Кам'янці. Батько Антон Іванович працював головним бухгалтером Кам'янського машинобудівного заводу, а мати Варвара Вереміївна – завідуючи дитячим садочком. У сім'ї підростали ще двоє дітей – донька Ніна та син Василь. З 1944 по 1951 рік Олександр навчається у Кам'янській семирічній школі номер 3, яку закінчує навідмінно. А з 1951 по 1953 рік навчається у Кам'янській середній школі номер 1, яку теж закінчує на самі найвищі оцінки. Ріс Сашко, як згадує рідний брат Василь, заслужений лікар України, відомий в нашій державі кардіолог, допитливим, з гострим розумом і чутливим серцем, серед ровесників виділявся активністю в самих найкращих починаннях. Ходячим генератором ідей називали його ровесники та й дорослі. В шкільні роки він так захопився різними технічними ідеями, що вони пройшли через все його життя. Однією з мрій було побудувати справжній літак власної конструкції. Цим він так захопив сам та захопив своїх друзів, що корпус цього невеликого літака з фанери вже був ними побудований. Проте не було грошей на двигун, але мрія про високе небо для душі і серця залишилася на все життя. У старших класах середньої школи математику викладав Сергій Іванович Новицький, який душею відчув у юному Захаренку талант до математики, до конструктивізму. За його порадою Олександр, закінчивши навідмінно школу, їде вступати на механіко-математичний факультет Київського університету імені Шевченка. Проте нестандартність у мисленні, підході до життєвих стереотипів юнака зіткнулися з чужими йому нездоровими амбіціями, і Сашка спіткала невдача. Він повертається додому. Але рук не опустив. Сергій Іванович, знаючи рівень знань Олександра та щиро бажаючи підтримати талановитого хлопця, рекомендує відділу освіти району призначити його учителем вечірнього відділення Кам'янської середньої школи номер 1. Все життя він пам'ятав такі слова свого наставника Сергія Івановича Новицького. «Вчитель з тебе, Олександр, гарний буде,
В цьому я впевнений, як і в тому, що не кожен може стати педагогом. Для цього талант людині потрібен. Юнак навчає математики, фізики, хімії, учнів вечірньої школи, старших за себе, ветеранів війни, які повернулися з фронту, а вони з вдячністю та глибокою шаною згадували свого молодшого за себе учителя. У 1954 році Олександр вступає